Христос посеред нас, возлюблені во Христі, брати та сестри, вітаємо вас на черговому випуску телепрограми Духовне Джерело. І сьогодні в цю студію ми запросили нашого гостя, протерея Георгія Гецка, для того, щоби обговорити з ним дуже важливу і цікаву для нашого сьогодення тему. Надіємося і вам, всім, нашим телеглядачам, буде цікаво розділити цю розмову разом з нами. Отже, доброго дня, отець Георгій. Тема сьогоднішнього нашого телеефіру звучить так: небезпека теоретичного християнства або новозавітн фарисейство. І в ній ми будемо намагатися з'ясувати, чи достатньо нам виключно теоретичних знань для того, щоби називати себе християнами. Чи можуть прочитані духовні книги, чи певні духовні настанови зробити нас просто так, автоматично духовними людьми? Чи достатньо просто теоретично слідувати Христу, засинати в теплому ліжку після прочитаних книг про святих відлюдників, святих аскетів, обговорювати проповіді священнослужителів, намагатися з'ясувати для себе? Ходячи в храми, відвідуючи Богослужіння, виходити з них такими ж, як ми були, тобто незміненими, слухати з замилуванням різні настанови духовних отців, погоджуватися у всьому, але не втілювати їх в своє життя. Носити на руках чотки, які створені для молитви, просто як украшення, просто для краси, навіть не задумуючися, для чого вони потрібні. Поширювати в певних соціальних мережах різні цитати святих людей, завідомо, не намагаючися втілити їх в життя, бігати на поклоніння до святих мощей, святих ікон, деяких старців в той час, коли до святого тіла Христового, святого причастя чи сповіді ми приходимо інколи, можливо, тільки один або два рази в році. Взагалі, цей список можна дуже-дуже довго продовжувати. Тобто, чи достатньо цих справ для того, щоб ми вважали себе достойними християнами? Чи все ж таки Господь чекає від нас чогось іншого? Насправді, і я думаю, що зі мною спогодяться всі священнослужителі, ми зараз з вами живемо в дуже лукавий час. Час такого загального розлінення, як духовного, так і морального, і фізичного. Час, в який нам підміняють поняття, і роблять це настільки професійно, що ми не просто приймаємо ці підмінені поняття, але ще й захищаємо їх. Тобто, з однієї сторони, нам дозволяють ходити в храми, храми відкриті. Але в іншу сторону нам ставлять, нас ставлять в такі умови, коли ми не маємо час піти в храм, коли ми не маємо сили туди піти, коли ми боїмося відвідати Богослужіння, коли ми е, не віримо тому, що нам там говорять, або піддаємо сумніви, саму віру, коли взагалі ми до віри відносимося як до певної традиції, яку десь інколи треба просто слідувати, і не більше. А як же глибока, особиста духовна практика, якої нас навчає Свята Православна Церква? Практика, без якої ми ніколи не зможемо стати іншими і ніколи не зможемо подивитися іншими очима на цей світ. Часто ми забуваємо цю практику. І забуваємо тому, що нам самим так буває вигідно. В Євангелії чітко сказано про те, що неможливо служити і Богу, і Момоні одночасно. Тобто ми не можемо служити і світу матеріальному, і світу духовному одночасно. Але ми намагаємося це зробити, і ми це робимо, і ми певно думаємо, що в нас виходить з'єднати неможливе. Тобто, ми робимо, створюємо для себе таку модель нашого життя, яка нам зручна, яка нам вигідна, яка нас влаштовує. І ми підлаштовуємо цей світ духовний під світ матеріальний, а не навпаки. Тобто, ми хочемо жити завжди в достатку, і ще й цей достаток приумножувати. Бути завжди здорові, бути щасливі, жити в комфорті, використовувати для себе різні насолоди, бути з усіма в хороших відносинах, тобто жити от такими матеріальними цінностями і служити цьому світу матеріальному. В той же час інколи піти до храму, інколи причаститися, інколи трошки помолитися. І вважати, що цього нам достатньо для того, щоби. Ми жили духовним життям для того, щоб ми заслуговували на якусь милість Господню. А коли Свята Церква говорить нам про необхідність покаяння, про необхідність змінення свого життя, ми кажемо, що це вже не в наш час, це вже старомодно і зараз це неможливо зробити. Це і є така частина теоретичного християнства, про яке ми сьогодні будемо говорити. Те християнство, яке влаштовує нас, яке нам підходить, поки воно для нас вигідне, поки воно зручне, поки воно не затрогує якісь особисті інтереси. Християнство таке модне, яке, на жаль, яким, на жаль, зараз живуть мільйони людей. З красивим свідоцтвом про народження, красивим свідоцтвом про вінчання, фотографії в соціальній мережі з останнього богослужіння чи святих міст, які ми відвідали, і в той же час без бажання смирятися, змінювати себе, прощати, каятися, служити іншим людям, і саме головне любити. А потім ми ще скажемо, що. Церкву треба змінювати, тому що в неї застаріли канони, застаріли устави. Тобто ми би хотіли змінювати церкву, а не себе. Але перед цим, як ми почнемо обговорювати цю тему, мені би все ж таки хотілося згадати, з чого починалося наше християнство. Тобто, як зароджувалася ця спасительна віра, до якої ми зараз от, відносимося, так скажемо, дуже легковажно. І з цим питанням мені би хотілося звернутися до вас, отець Георгій, не просто як до дуже хорошого історика, а й в першу чергу священнослужителя. Отже, скажіть нам, будь ласка, чого було більше в перші віки християнства? Теорії чи все ж таки практики? Ну, перші віки християнства однозначно було більше практики. От зверніть увагу: віддав своє життя за нас, Спаситель наш Господь Ісус Христос. Із 12 апостолів, його первоверховних учнів, тільки один помер своєю смертю. Це е, апостол Іоанн Богослов. Всі решта закінчили життя мученчеством. І з 70 апостолів, значить, також більшість життя, закінчили життя мученчеством. Тобто, в той момент е, люди більше віддавали себе Богу. І готові були своїм життям свідчити свою, засвідчувати свою християнську віру. Адже грецьке слово мортірос мученик, це перш за все в буквальному перекладі означає свідок, тобто люди свідчили про віру своїм життям. І це зверніть увагу: перші вселенські собори, які в тій або іншій мірі е, сформували християнство от в тій формі, в якій ми їх знаємо на даний момент. Вони відбулися значно пізніше, через 300 практично років. Значить, 300 років, будемо говорити так, та невелика теорія, яка була у християн, вона була обільно підкріплена християнською практикою. І тому ми маємо сон мучеників, вселенських вчителів, які відносяться до цього часу. Зверніть увагу, на той момент, в першому столітті навіть літургії в тій формі, в якій от, ми її знаємо, не було. Перше, Друге, Третє, в четвертому столітті з'явилась літургія святителя Іоанна Златоустого і літургія Василія Великого, тобто дві найбільш поширені форми літургії. Однак святі, вони самі себе називали святі, апостол Павло в своїх посланнях, часто християн називає святими. От Вони збиралися і співали псалми. Потім, значить, приймали світі дари після цього, хоча в них ніби як не було такої, такої теоретичної бази, яка була в нас. Ну і Господь їхню віру, а віра без діл мертва, говорить апостол Яков, він підтверджував обільними. Чудотворіннями, сіленнями і пророцтвами. Зовсім інша ситуація сталася в християнстві, як тільки воно стало, по суті, державною релігією Римської імперії. Ми пам'ятаємо, в 325 році святий равнопозналь імператор Константин Великий провів перший Соленський-Нікеський собор, де були започатковано, от де було започатковано, будемо говорити так: теоретичне оформлення християнської віри в тій формі, в якій ми її знаємо тепер. Це був тільки початок, але дивіться, яка ситуація. Вже в той момент було багато єретиків, наприклад, Арії, з яким велася боротьба на цьому соборі. Далі вже пройшло буквально 70 років. 80 після цього собора, в 407 році, був неправильно зігнаний з кафедри святителю Анг Златоуст. Чому він був неправильно зігнаний з кафедри? Поясню, Значить, коли його обрали на архіпастерську посаду у Константинополі, він почав наводити там реформи, порядок у відповідності з християнським духом. Він звільнив 20 єпископів, які були недостойні свого звання. Також він віддав свої палати бідним, робив багато таких діл милосердя, і найголовніше, він не побоявся виступити на захист бідних проти імператриці Євдоксії. На це до нього вирішитися не міг ніхто. І от в кінці кінців імператриця добилася зібрання неправильного розбойничого собору. Його ми пам'ятаємо вигнали в кінець Візантійської імперії, це нинішня територія Абхазії, де він і помер, тому що це великий шлях, це біля тисячі кілометрів, а може більше. І для нас найголовніше інша річ, що дивіться, пройшло всього то після легалізації християнства менше ста років. Тому що воно було дозволено, перше дозволено, згідно медіаланського едикта 313 року. Але вже дивіться, в християнство пробралися люди, які були далекі від його духа, які шукали своєї вигоди, не волі Божої, не милості до людей, а своєї вигоди. І якщо з'являлися світочі християнства, які їм заважали це робити, вони, оці люди, нечесні вели проти цих світочів боротьбу. Приклад Іоанна Златоусто є хрестоматійним. Тому. Пам'ятаючи про ці ті гоніння, пам'ятаємо про те, що все-таки е, такі ніби як спокійні часи, вони іноді бувають більш лукавими і більш тяжкими, ніж часи гоніння. Чому? Бо в часи гонінь зрозуміло, де є християнин, а де його немає. А в часи лукаві все, знаєте, так однорідно, як в болоті. Але якщо станеться якась трапиться подія, така, де потрібна допомога, то виявляється, що опертися на тих людей. Неможливо Так, дякую. Дякую за такий короткий екскурс в історію нашого християнства. І дійсно, ми згадали для себе, що християнство воно було засновано на крові крові мученичістві, на жертвеності, на відреченні від себе. І дійсно, першими християнами, які проповідували Христа, були справжні люди, які були готові віддати своє життя за цю проповідь. Ми дійсно замітили, що коли церква гонима, в ній залишаються практики, тобто ті люди, які не просто говорять про Бога, які своїм життям, ціною власного життя готові показати, що вони служать цьому Богу. В той же час, коли церква стає більш-менш спокійною, туди приходять багато людей, для яких вона модна, для яких вона чимось вигідна або чимось зручна. І вони, звичайно, вже на такі подвиги не здатні. І вони сповідують таке, скажімо, теоретичне християнство, тобто зовнішнє християнство. А коли від них треба проявити певні плоди, плоди сповідничества, вони дуже швидко відпадають від церкви Христова. А як от ви вважаєте, час, в який ми зараз живемо, до якого із цих двох періодів можна віднести? Ну, знаєте, скажу так, що час, в який ми живемо, він є дуже лукавий. Чому він є лукавий? Дивіться, з одного боку, дозволена віра. У нас є сотні церков, навіть на території нашої маленької області, і десятки монастирів, але з іншого боку, Кількість людей, які є справжніми християнами, є невеликою. Чому така ситуація? Ви знаєте, про те, що християнство і взагалі добродітель буде в останні часи падати, писали практично всі святі Отці. Ми знаємо, що святитель Василій Великий попросив Бога показати йому останні часи. І коли Бог йому показав, то написано, що він возблагодарив Господа, що не живе у цей час. От. Далі, другий момент, дивіться. Беремо свят Аву Серапіона, який жив в Сирії приблизно в 5 столітті нашої ери, коли його питали учні, що... От що зробимо ми. Він казав так, що ми зробимо все, що положено нам Богом. Що зроблять ті, що будуть після нас? Вони зроблять половину з того, що зробимо ми. Що зроблять ті, хто буде після них. Вони зроблять, вони каже, нічого не зроблять, але на них прийде іскушення. І каже, От ті з тих святих останніх часів, хто витримає це іскушення, тоді, кажуть, ці останні святі будуть сильніше перших. Це такі слова, уявляєте? З другого боку, дивіться, Антоній Великий говорить, що в останні часи люди будуть спасатися просто тим, що будуть твердо стояти в істині вірі. Здавалось би, ну що, стій собі, ходи до церкви, молись, виявляється, і це буде важко. Далі, святітель Ігнатій Бренчининов говорить, що в останні часи подвігів не буде. От, як ми звикли, да, читаємо життя святих там, і чудотворення, і сілення, і пророцтво. А люди, каже він, будуть спасатися безропотним перенесенням різних скорбей. Ось така ситуація, от в який час живемо ми. Тобто час лукавий, який і не даремно кажуть, знаєте, що от в останні часи благочистий, скажімо так, успішний монах. Буде дорівнювати благочестивому християнину мирянину у минулому. Уявляєте, яка ситуація? Тобто, монах він залишив світ, пішов у монастир, але його рівень буде дорівнювати тільки рівню благочестивого мирянина у минулому. От в такі часи ми зараз живемо. Так, дійсно. Дякую вам за відповідь. Дійсно, оця модель нашого християнства мені нагадує одну причту, яку ми могли часто бачити по телебаченню, із серії православних причт. Про одного старця, якого люди завжди питали, що чого Господь не чує наші молитви. Хоча ми і в храм ходимо і сповідаємося, і молимося, і старець не знав, що відповісти. І він молився Богу, ніби дорікає йому, що Господі де, де спряталося Твоє милосердя, чому ти не чуєш молитви людей? І тут йому являється ангел Господін піднімає його на небо, на те місце, де мали би бути чути молитви людей. Але там тишина. Чого тут так тихо, питає цей старець. Адже зараз в храмі Богослужіння люди моляться. І тут вони невидимо для всіх спускаються в цей храм, і ми можемо бачити ту картину, яку, напевно, часто бачимо і в наших храмах, тобто повний храм людей. З виду всі люди стоять благочестиво, хтось молиться, хтось хреститься, хтось ставить свічечку, хтось пише записочку, хтось дивиться за ходом богослужіння, але тиша молитв не чути. І коли ангел підходить і ставить руку на плече цих людей різних, нам ніби відкриваються їхні помисли. І ми чуємо, що насправді вони думками зовсім не в храмі. Хтось думає про якісь матеріальні цінності, про автомобілі, про роботу, про податкові, про якісь свої проблеми. Хтось думає про заміжжя, хтось думає про те, як співають на клірусі, Хтось оцінює, як хтось одіти рядом стоячи біля них. І майже ніхто в храмі не молиться Богу. І тільки в самому кінці. Цей ангел знаходить маленьку дівчинку, яка на колінах з сльозами на очах просить Бога, щоб він помилував її батька, який пристрастився до алкоголю. І дійсно, Господь почув молитву цієї дівчинки і допоміг їй. І ангел наголошує, що от саме такі молитви угодні Богу, і чують вони. Оцей пример, приклад цієї притчі дуже показує от наше таке теоретичне християнство, таке зовнішнє християнство. Тобто ми і в храм ходимо, ми і якоби там молимося, і свічечки ставимо і так далі, але не віддаємо себе повністю Богу. І в той час, коли тілесно ми в храмі, то наші думки залишаються в тому світі матеріальному, в якому ми живемо, і ми замість того, щоб молитися Богу, думаємо про свої проблеми. Ось, скажіть Георгій, як ви думаєте, якими проблемами, які проблеми можуть бути в таких людей, які от живуть таким теоретичним християнством? Тобто не практикують його повністю, не втілюють його в своєму житті? Ну, перш за все, такі люди не можуть отримати істину благодать Божу. Знаєте, от часто е, чути такі слова, що, наприклад, я можу не піти на службу в неділю, тому що в мене Бог у серці, е, або я е, десь читаю дома книжки. Ви знаєте, цього замало. Чому? Тому що навіть та людина, яка ходить хоча б один раз на тиждень в церкву, вона робить певний вид подвігу. Вона не йде до друзів, вона не йде десь гуляти, а йде до церкви. Тобто вона вже робить певні кроки до Господа. Це вже, це вже крок. Це вже крок. А, і знаєте, от така ж людина святого життя Віталій Сидоренко, такий, який був монахом в горах Абхазії і спочатку подв'язався у глинських старців, це на території нашої нинішньої Сумської області. Він говорив так, що одне Господи помилуй, сказане в храмі, дорівнює годинам. Власних таких от домашніх молитв. І ви знаєте, ну здавалось, дивно, ну як воно так може бути, а з іншого боку, немає дивини. Чому? Бог говорить, де двоє або троє зібрані посеред вас заради мене, там я посеред них. Це перший момент, на який хочу звернути увагу. Другий момент також важливий момент. Зараз є багато людей, яких ми можемо назвати хрещеними язичниками. Що це значить? Дитину. В маленькому віці принесли в церкву, коли вона ще себе не пам'ятає, і охрестили. Після цього ні батьки, ні хресні батьки нічого їй про Бога не розказували, приклад християнського життя їм не показували, намагалися реалізувати або задовільнити тільки матеріальні потреби дитини. Відповідно, дитина росте без Бога, без віри, і до Бога звертається вже коли виросте тільки. В або в останню хвилину, або коли дуже припече. Чи якісь негаразди в сім'ї, чи хвороба, чи інші проблеми. От така, на жаль, зараз є в нас ситуація. Зовсім інша річ, ми про це говорили, але ще раз і ще раз буду говорити: американські вчені провели дослідження 80 тисяч чоловік. Воно відбувалося 10 років. Років, і це дослідження показало наступну річ. Люди, які елементарно практикують, тобто ходять до церкви, читають якісь молитви, нехай не моляться, читають, але щось роблять, постяться, її, по-перше, вони довше живуть, по-друге, менше хворіють. Там, навіть, було у відсотках дані, наприклад, на 20% менше хворіють сердечно-судинними захворюваннями, на 30% такими, то менше звертаються до невропатологів і психіатрів. Розумієте? Тобто, чому? Навіть здавалося б такі маленькі кроки до Бога, а вони тим не менше, відповідно, мають приносять великі результати. Тобто, це не просто філософія, це є реальне життя, яке доведено не тільки священним писанням, священним приданням, бо багато людей його в очі, на жаль, не бачили, а доведено сучасними вченими. Причому на заході. Так, дякую. Але погодьтеся, бувають і інші ситуації. Бувають, коли люди впадають в зовсім іншу крайність. Бувають люди, які дуже багато начитавшись духовних літератури, духовних настанов, правил, канонів, уставів і так далі. Вони всі свої духовні сили перекладають для того, щоб дотримуватися цієї букви закону, і за цими правилами не бачать інших людей. Такі люди дуже часто можуть комусь дорікати, когось навчати, когось повчати, що хтось неправильно хреститься, неправильно одягається, неправильно стоїть або щось робить. Такі люди часто засуджують інших, хто не, ус, не по уставу поститься або не робить ще якихось таких правил духовних. Да? Тобто Такі, знаєте, я думаю, що кожен з нас знайомий з такими людьми, такими, скажімо, за НАТО православними, якщо можна назвати, такими от новозавітніми фарисеями. Тобто, люди, людьми, які е, за, е, за дотриманням оцих от таких загальних правил, вони інколи забувають, що головною чеснотою для християнина має бути все ж таки любов до ближнього. От Що ви можете сказати про таких людей? Ну, перш за все. Знаєте, мені згадується ситуація реальна, яка була в Лондоні з людиною святого життя Антонієм Сурським. Одного разу він вийшов на Амвон, церкві і говорить: дорогі браті і сестри, сьогодні проповіді не буде. Ну, тиша, як це не буде, як це літургія, а після неї немає проповіді. Він говорить: сьогодні в храм прийшла жінка в штанах, коротко пострижена, без хустки з маленькою дитиною. І певні жінки, каже, з нашого храму її вигнали з храму за те, що вона була одіта не Так от говорить він, от ці жінки, які її вигнали, до кінця свого життя моліться для того, щоб Бог оцю жінку з дитиною в храм повернув. Чому? Тому що, якщо вона в храм не повернеться, ви своє життя не спасете. І ви розумієте, ми маємо розуміти таку річ, що не можна всіх людей. Скажімо так, ділити або розглядати під одну грибінку. Є люди, які багато років ходять в церкву, вони знають, як правильно хреститись, як правильно робити поклони, як правильно молитись. Є люди, які тільки прийшли в церкву, вони навіть не прихожани, а захожани. І з ними треба проводити роботу. Але цю роботу пояснювальну потрібно робити з любов'ю. Не можна людину, яка от нічого не знає, дорікати тим, що вона нічого не знає. Ми ж не дорікаємо першокласника, ну от що ти нічого не знаєш, не вмієш писати, читати, рахувати. Навпаки, ми його вчимо і намагаємося вчити з любов'ю, що отут от напиши, тут прочитай, тут зроби. Точно так же ми маємо з любов'ю відноситися до тих людей, які чогось не знають. Якщо є такі якісь ну сумніння, чи зможу я правильно пояснити щось людині, краще нічого не пояснювати, щоб своєю поведінкою не відштовхнути людину від храму. Краще сказати: от ви знаєте, спитайте в священника, Ви знаєте, отут, от досвідчені люди, які б вам пояснили, як треба хреститись. Це буде правильно, тому що ми маємо пам'ятати, це правило не на шкодь. Не на шкодь, воно дуже важливе. А так дивіться, от той же самий Антоній Суровський, будь ласка, він коли служив, уже будучи за кордоном, будучи священником на приході, постився і попав в сім'ю бідних емігрантів, теж з колишньої Російської імперії, які Великий Піст зробили і поставили на стіл смажений курча. Уявіть собі, людина, вже кінець Великого Посту, він постився суворо, і отут йому поставили на стіл смажений курча. Що було робити? А він в гостях. Він його з'їв. Потім прийшов до свого духівника і е, посповідався такому гріхові. Однак сказав духівник це не гріх. Якщо ти прийшов до людей додому, це ж говорить і преподобний Серафім Саровський, навіть Піст, їж, що тобі поклали. Не кажи, що перебачити сваху яся пощу або свати. Чому? Тому що ми цим самим порушуємо слова Господа, сказані ним на горній проповіді: що коли постишся, помаш лице твоє. Да, щоб ти явився постящимся в тайні, і тоді отець твій, який видить тайне, воздасть тобі явну. Отак так і ми маємо поститися, також маємо відноситися до других людей. Тобто без о, таких, скажімо, різних, ну будемо говорити, не то, що погроз, а таких повчань, псевдоповчань, але з любов'ю. Дякую вам за відповідь. Дійсно, ми бачимо і можемо ще багато про це говорити, і можемо наводити ще дуже багато прикладів. Скільки проблем в духовному житті може бути в людини, яка живе чисто теоретичним християнством, яка не втілює це у практику християнства, своє життя. Да? Тобто, з одної сторони, ця людина може розчаруватися в вірі. Вона скаже, ну так Господь і так не чує моїх молитв. Навіщо мені це все робити? Хоча насправді вона нічого не зробила для того, щоб Господь прислухався до її молитв. З іншої сторони, вона може знов-таки впасти в іншу крайність і сховати свій егоїзм за от, виконанням тільки цих зовнішніх правил, тому що так легше інколи виконати якесь правило, поставити галочку, що я це зробив. В той час, як змінити себе внутрі набагато важче, навчитися любити. Отже, ми з вами з'ясували, що теоретичне християнство дійсно небезпечне для душі людини. Тому хотілося б зараз декілька слів сказати про таке, що все ж таки так є практика православ'я, без якої неможливо. Віра без справ мертва, навчає нас апостол. Тобто саме наші справи е, показують нашу віру. Чим більше в нас справ, тим більше віри. Чим менше справ, тим віри менше. Тобто, чим більше духовної практики в нашому житті, тим більша і сильніша наша віра. Чим менше духовної практики в нашому житті, тим відповідно наша віра буде слаба, і ми будемо от такими теоретичними християнами. А От, знаєте, невипадково часто церкву називають інститутом духовного життя. А в кожному інституті є два напрямки навчання це теоретичні лекції і практичні заняття. І, звичайно, теорія необхідна, без неї теж неможливо. Але вона в першу чергу потрібна для того, щоб від неї перейти до практики, тому що практика завжди важливіша. Ось я думаю, нам важко буде представити собі лікаря-хірурга, який вивчає медицину, але ніколи не тримав в руках скальпеля. Або музиканта, який все знає про музику, але не навчився грати на жодному музикальному інструменті. Тобто практичні навики в певній сфері нашого життя, наш досвід, наша практика якраз і визначає основу нашої обізнаності, нашого навчання, наш професійний рівень. Тобто, чим більше ми будемо мати практичних навичок чи досвіду в, певному, в певній роботі, в певній справі, тим більше ми будемо професіоналами в цьому. Тоже саме, це відноситься не тільки до матеріального світу, а й духовного світу. Тобто, нам надзвичайно мало мати просто якісь теоретичні знання про християнство, і то більшість із яких ми просто десь там почули. Нам потрібно навчитися, оце все, що ми навчаємось, вивчаємо в духовному інституті, те, що ми чуємо на проповідях, що читаємо в Євангелії, що чуємо в настановах духовних наставників, духовних людей, це все намагатися із теорії, яку ми почули, перенести в своє життя, зробити своїм досвідом, зробити своєю практикою, плодами своїх справ. І іменно тоді, коли це буде нашою практикою, ми можемо від духовного життя очікувати, чи бачити якісь плоди. А до того ми завжди будемо так, знаєте, знаходитися на першому курсі, і інколи навіть все життя, проходивши в храм, залишимося от такими ось духовними двіячниками. Чи згідні ви з цим, Отець, Георгій? Ну, згідний, звичайно, знаєте, от у нас неправильне поняття, що таке віра. Якщо ви людину спитаєте, чи вірить вона в Бога, вона скаже, звичайно. І на цьому, от, якщо ви далі спитаєте, от, а що от ви робите для цієї віри, то їй буде важко відповісти. В кращому випадку вона може сказати, що ходить в церкву. Хтось скаже, що він молиться там, але це, на жаль, на жаль, одиниці. Насправді, як ви тільки що процитували апостола Якова, віра без діл мертва. І... Те, що ми маємо, це здебільшого надія. Надія на те, що Бог помилує, надія на те, що Він дасть сили змінити себе. Оце надія. А віра це коли у людини є певні справи. Нехай невеликі, але вони мають бути. Так і в звичайному житті, коли людина не практикує те, що вона вивчила, вона це або забуває. Або немає сили здійснити. І тому, от після навчання, завжди, як ви казали, є практика. Точно так же і в християнстві. І його не можна сприймати лише як суху теорію. І, от тоді, лише якщо будуть діла, тоді у людини буде віра. Тому що, ще раз кажу, віра без діл мертва. Так говорить апостол, і воно підтверджується практикою. Але, знаєте, якби зараз це тяжко зробити, тяжко зрозуміти. Ну, дивіться, ми з вами говорили на одній з передач ще раз ці дані озвучу. За підрахунками наших соціологів і за опитування людей регулярно відвідує богослужіння в нашій державі від 3 до 5 відсотків людей, тобто кожен тиждень. Десь є такі факти 10%, але, мабуть, вони стосуються більше все ж таки великих свят. Тобто, це є наші діла. Це є наші діла, розумієте? Це є статистика, вона може помилятись, але вона не може помилятись там на 50%, розумієте, на такі великі. Це статистика, вона показує наше реальне відношення до християнства, до Бога. Знаєте, такий момент в 1917 році, коли в Росії повелили царя, а в царській Росії був такий цікавий. Цікавий, ну, не просто звичай, це був порядок, це був закон. Кожна православна людина, особливо яка була на державній службі, була зобов'язана раз на рік причаститися. І хотіла вона цього або не хотіла. І всі православні солдати, які були в армії офіцери, вони зобов'язані були ходити значить, в храмі причищатися, хоча б раз на рік. І ось сталася така річ, що після повалення царя, коли це правило відмінили, 100 солдат і 100% православних солдат-офіцерів причастилися тільки 10% добровільно. От вам і приклад про віру. Так, дійсно, дякую. Знаєте, я згадую один із улюблених моїх псалмів. Вкусіть і віддіть, як благ Господь, блажен муж і жив на нані. Тобто Господь просить нас спочатку вкусити у цього духовного життя. І тільки потім ми побачимо, як благ Господь, тобто побачимо певні плоди від цього. Дуже часто ми можемо почути від людей, що ось, якби я побачив якесь чудо, чи якби я щось відчув, от я би тоді те, те точно став віру і чим почав вірувати. Але це неправильно. Тому що Господь просить нас спочатку вкусити, тобто щось зробити, зробити крок, відчути, спробувати, причаститися, стати частинкою, хоч малесенькою, але частинкою цього духовного світу, смакувати це, вмістити в себе. тобто щось Щось зробити, вкусити, зробити перший крок, і тільки потім ми можемо побачити, як облак Господь. Тільки після того ми можемо побачити, наскільки Господь проявляється в нашому житті і проявляє свою милостиню. Але знаєте, давайте у нас вже небагато часу залишилося. Все ж таки ми поговоримо, хоча б в деяких словах, про практику православ'я. Про неї можна говорити дуже-дуже багато із дуже-дуже різних ракурсів. Але мені от зараз згадуються ті слова, які нам сказав, і думаю, не нам, а й всім остальним теж говорив старець Афонський Гавриїл Карейський, коли ми мали таку от радість з ним спілкуватися. Він говорив про сім справ. Сім справ, які необхідно робити людині, якщо ми хочемо отримати благословіння Господнє для нас, для своїх дітей, для своїх сімей, для нашої країни. І він говорив, що які б у вас не були проблеми, які би не були у вас хвороби чи страсті, робіть ці сім справ, робіть те, що ви можете. І Господь, бачачи це, допоможе вам зробити те, що ви зробити не можете. Чи пам'ятаєте ви ці сім справ? Пам'ятаю, був тоді дійсно. Присутній на цій розмові з ним. Він їх виділив, знаєте так: перше це регулярна сповідь у духівника. Друге, це регулярне причастя святих Христових тайн відповідно до благословіння, знову ж таки, духовника. Третє регулярне відвідування храму. Ми про це вже практично говорили. Четверте дотримання чотирьох постів, а також постів у середу і п'ятницю. П'яте милосні якісь бідній сім'ї, церкві, добрі справи. Шосте читання святого Євангелія. І сьоме непрестанна Ісусова молитва. Тобто, оці сім правил, да, на них Він е, так казав у всілякому разі нам, що на них ґрунтується успішний духовний розвиток кожного християнина. Так, дякую. Дійсно, з одної сторони здається, це все дуже просто. З іншої сторони, якби ми заглубилися в ці сім правил, і розказали про них, то би відкрили таку велику глибину, яку дійсно показує практика православ'я. На жаль, зараз у нас немає такої змоги розповісти про кожну із цих практик, хоча ми в нашій розмові вже деякі затрогували із них. Але хотілося би сказати про одне досить важливе. Перше питання, яке от перша практика, яку сказав Старець Гавріл, це часто сповідь в духівники. І от на це мені хотілося би наголосити. Вона автоматично включає в себе два поняття: тобто сповідь і наявність духовника. Взагалі про духівника, про те, що необхідно його мати в житті кожної людини, треба, напевно, зняти окрему програму, і я думаю, вже багато про це говорилося і раніше. Але на мою думку, це основна проблема, чому ми живемо теоретичним християнством, чому ми не маємо багато відповідей на питання і не займаємося духовною практикою. Саме тому, що в нас нема духовних наставників, в нас немає людей, які самі живуть цією практикою і могли би про. Вести нас по цьому шляху, навчити нас, як жити православною практикою. От мене завжди дивувала така річ: от у всіх нас є діти. Ми, в свою чергу, знаємо писати, рахувати, читати, але чогось ми самі своїх дітей це не навчаємо. Ми шукаємо для них педагогів, вчителів в школі і кажемо, нам треба чим кращу школу, чим кращу педагога, щоб він навчив це дитину. Так ж, все саме, коли ми хочемо, наприклад, навчити дітей спорту, чи малюванню, чи музиці, ми самі це не робимо. Ми шукаємо хорошого тренера, хорошого викладача, хорошого педагога, щоб він це навчив. І ми розуміємо, що чим краще буде цей спеціаліст, тим більше шансів дитини мати хорошу практику. Так же само касаючися і нас. Коли ми хочемо щось нове вивчити, ми завжди шукаємо для цього вчителя, який би нас навчив. От, Наприклад, їхати на автомобілі. Ми ж не просто прочитали книгу про правила Сіли і поїхали. Нам хочеться, щоб з боку був інструктор, який нам допоможе десь загальмувати, десь прискоритись, десь повернути, десь підсказати. Нам тоді легше їхати от по цій. І дорозі. Але це все зрозуміло про матеріальний світ. Коли ж ми торкаємося духовного світу, ми бачимо зовсім іншу картину. Ми бачимо, що ми думаємо, що ми все знаємо про духовний світ, і нам не потрібно людей, які би нас навчили, показали і так далі. Ми не намагаємося для наших дітей навчити знайти духовних наставників, хоча і самі їх нічого не учимо. І от виходить так, що ми живемо. А в цьому духовному світі якби не розбираємося, тому що не маємо людей, які б нас навчили, які би нас провели, От таких інструкторів, які би сіли рядом і помагали нам пройти цим духовним життям. От ми вже говорили про те, що церква це інститут духовного життя. От представте собі інститут за студентами, але без викладачів. Чи можливо щось навчитися? От є книги, є парти, є, є е, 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 будинки, але нема викладачів. Студенти самі не розберуться, з чого почати, що вчитися, як цим робити. Так же само і в нашому духовному житті. Якщо ми не будемо мати духовних наставників, які нас навчать, нас проведуть по цьому дуже тернистому і важкому шляху, то дійсно нам дуже важко буде стати практиками. І як на Афоні є традиція духовнічества, так і в нашому житті ми маємо старатися з цього почати. Інші От ці такі пункти, я думаю, ми обговоримо десь іншого разу, тому що зараз вже не маємо часу, хоча кожен із них є дуже важливим і показує, наскільки необхідно нам треба проводити ісповідь, нам треба причащатися, тому що саме причастя це є сам Христос, це основа нашого літургічного і основа нашого духовного життя. без Причастя без ісповіді ми не можемо бути практичними християнами. Звичайно, творити милостинів, відвідувати богослужіння, відвідувати храми і молитися. От про молитву Ісусу ми навіть знімали окрему передачу. Добре, дякую вам за цю розмову. Ми дійсно торкнулися дуже болючих питань. Дуже болючих питань, тому що для кожного священнослужителя чи духовника, чи монаха, я думаю, дуже боляче, коли він розуміє наскільки важлива духовна практика, наскільки необхідна, наскільки глибока вона, і він намагається донести це до людей, навчити їх, хоч якихось аспектів цього. А в той же самий час бачить, як більшість людей, які називають себе християнинами. Вони просто використовують в прямому сенсі слова, використовують православ'я в своїх інтересах, так як їм зручно, так як їм вигідно. Вони чують те, що їх устроює, а все інше ніби не чують. На богослужіннях уважно слухають проповідь, але виходячи за межі храма, не втілюють їх в життя, так якби нічого вони не чули. Буває, багато років ходять в храм, а перехреститися правильно не можуть. Зато повчати інших людей, як їм молитися, як їм ставати це залюбки. Дуже часто ми зустрічаємо сім'ї, які вважають себе православними, але не хочуть вінчатися. Потім доводиться вималювати їхніх дітей. Або ще гірше є сім'ї, які ходять в храм Божий, а потім ідуть і роблять саме страшне, що можна зробити, убивають своїх дітей, тобто роблячи аборти і вважаючи, що це нормально, це свобода їхнього вибору. Тобто, дійсно дуже боляче, коли ти це бачиш. І от в такі моменти згадуються слова Христа, що не кожен, хто каже, Господи, Господи унаслідує Царство Небесне. І в той день каже Христос: багато до мене приймуть, прийдуть і скажуть, чи не твоїм іменем ми пророчествували, чи не твоїм іменем ми бесів згоняли, чи не твоїм іменем ми чудеса великі творили, а Господь скаже їм: Я не знаю вас. Ідіть від мене, ті, що роблять беззаконні. Тому, возлюблені в во Христі, браття і сестри, давайте ми будемо намагатися не бути теоретичними християнами, не бути лукавими, не бути фарисеями, а бути справжніми, бути непідкупними, бути такими, як був Господь наш Ісус Христос, і намагатися жити християнським життям, кожного разу, буваючи на богослужіння, виходити звідси іншою людиною. Дякую вам, отець Георгій, Я за цю міст. дуже цікаву розмову. Дякую всім телеглядачам, які розділили її з нами. Ми бажаємо Божого всім благословення, благодаті, Пресвятого, Пресвятої Богородиці, покрову Духа Святого і надіємося з Божою помощю на інші зустрічі. І возлюблені в во Христі, брати і сестри. Любіть один одного.